програма Kids English Club. Мене звати Оля, а поруч зі мною мої розумники Поліночка та Женя, з якими ми продовжуємо подорожувати англійською абеткою. Привіт! Привіт! Дітки, але перед тим, як ми почнемо, скажіть мені, скільки букв англійської абетки ви вже вивчили? Шість! Правильно! А тепер назвіть мені їх. A, B, C, D, E, F. Молодці! Дітки, а вам цікаво, до якої букви ми сьогодні завітаємо в гості? Дуже! Тоді давайте знайомитись. Це англійська буква G. Звеселяє всіх завжди. З нею є багато слів. Вивчимо її мерщій. А тепер давайте разом повторимо, як звати цю букву? G. Вірно, звати її G. А тепер, щоб краще запам'ятати нашу букву G, дітки, я підготувала для вас малюночки. Тож давайте поглянемо на мій перший малюночок і скажемо, що тут зображено? Дельфіни! Так, це дельфіни. А скільки їх на малюночку? Два! Ой, ви так швиденько відгадали? Дітки, а що ви знаєте про дельфінів? Що вони живуть у морі. І також вони дуже розумні. Так, правильно, вони такі розумні, як і ви. Дітки, якщо ви так уважно-уважно подивитися на малюночок, то на яку букву схожі наші дельфінчики? На букву G! Вірно, вірно, на букву G. А в мене сховався ще один малюночок. Давайте поглянемо і скажемо, що тут зображено. Кнопка! Кнопка! А де можна побачити кнопку? На комп'ютері. На комп'ютері, так, а ще де? На телевізорі. Правильно! Дітки, а давайте, якщо ось так я переверну малюночок і уважно подивимося, то на що наша кнопочка схожа? На букву G. На букву G. Дуже схоже на букву G. Чому? Дивись. Все схоже. Тобі схоже на букву G? Да. Так, а тобі ще не схоже? Ні. Так, а для чого ще потрібна кнопка нам? Щоб вмикати і вимикати приводи. Правильно, дітки, молодці, розібралися. І останній малюночок ось в мене є такий. Дітки, а скажіть, що це? Це стрілочка. Дітки, а тепер уважно подивіться і скажіть мені, на яку букву вона схожа? На букву G. Молодці. А тепер давайте разом намалюємо букву G. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі теледрузі. Готові? Намалювали? Так. А тепер покажіть нам, що у вас вийшло. Так, гарно, дітки, ви молодці, дуже добре постаралися. А ви знаєте, що наша буква G непроста. Вона може вимовлятися як G та як G. І щоб у цьому розібратися, давайте послухаємо наступне правило. Ви готові? Тоді уважно слухайте. Буква G читається як звук G перед голосними E, I, Y. В інших випадках читається як звук G. Ми обов'язково вивчимо це правило. Тоді це і буде ваше домашнє завдання. Домовились? Так.
Дітка, а тепер скажіть мені, що ми будемо зараз з вами робити? Грати! А я вам скажу, що гра англійською буде game. Давайте разом повторимо. Game! Молодці! І тож я для вас сьогодні підготувала дуже цікаву гру, для якої нам потрібні паперові стаканчики. І сьогодні ми будемо з вами робити величезну піраміду. Дивіться, ви вже зробили таку маленьку піраміду. А тепер я хочу подивитися, як ви зробите піраміду ще більше, якщо я додам ще один стаканчик. Так, давайте. Це прибираємо. Дітки, ви впоралися з цим завданням. Ось так виглядає справжня піраміда. Тож, давайте собі поаплодуємо, бо з вами дуже весело грати. Дітки, а скажіть мені, що зараз за місяць? Травень. Травень – це коли розквітають квіти, дерева і вже прокидаються комахи, так? Так. Скажіть мені, а де можна побачити багато квітів, комах та дерев? Можливо, в саду. Можливо, в саду. І заодно ми сьогодні вивчимо нове слово. А тепер запам'ятайте, що сад англійською буде garden. Давайте разом повторимо. Garden. І ще раз. Garden. А тепер голосно-голосно. Garden. Garden. Молодці! І сьогодні я для вас підготувала дуже гарний майстер-клас. Що нам для нього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні основа з контуром малюнку, заготовки для аплікації, вирізані з кольорового паперу, та клей. Тож зараз перед вами є чорно-білі малюнки та ось такі кольорові елементи з кольорового паперу. Ви повинні їх дуже правильно вклеїти, щоб у нас отримався гарний метелик та чудова квіточка. Ну що, дітки, вам зрозуміло, що треба робити? Так! Тоді давайте почнемо! У вас сьогодні все вийшло, зробили дуже гарні аплікації, але, на жаль, нам вже треба прощатися. Сьогодні ми разом з Поліночкою та Женою вивчили два нових слова англійською мовою – гра та сад. Давайте ще раз пригадаємо. Гра. Гейм. Гейм. Сад. Гарден. Garden.
Але ж потяг Kids English Club рушає далі, так що слідкуйте за нашими подорожами. Бу!